15 липня 2021 року прикордонники Південного регіонального управління спільно з представниками СБУ та співробітниками Одеської митниці за силовою підтримкою прикордонного спецпідрозділу затримали осіб, які незаконно перевозили тютюнові вироби з Республіки Молдова до України. Так, на польовій дорозі поблизу населеного пункту Новосвітівка, що на Одещині, правоохоронцями було зупинено мікроавтобус марки «Мерседес» молдавської реєстрації під керуванням громадянина України. В подальшому, після огляду автомобіля, виявлено 104 ящики, в яких знаходилось 52 тисячі пачок тютюнових виробів без марок акцизного збору. За результатами проведення перевірочних заходів, прикордонники півдня встановили, що вищезазначені тютюнові вироби цього ж дня незаконно перемістили через державний кордон України. Попередня сума оцінки становить близько 1,5 мільйона гривень. Наразі тривають невідкладні слідчі дії.